Сьогодні до Бучі, що на Київщині, вирушили представники обласної влади, зокрема голова КОДА Василь Володін. Привід для того, щоб зібрати усіх в суботу, вагомий, а саме презентація території пріоритетного розвитку бучанської громади. Зокрема, відбулося підписання угоди про співпрацю між Бучанською міськрадою та флагманським заводом з виготовлення авіаційної техніки «Антонов». Більше подробиць дивіться далі. 12 грудня відбулася зустріч представників Бучанської ОТГ та представників Київської облдержадміністрації обласної ради. Темою зустрічі стали дві взаємопов'язані речі, що є вагомими для розвитку загалом цілої ОТГ. Перше питання – це обговорення розвитку території у межах цієї територіальної громади. Власне, коли ми говоримо про розвиток території, в першу чергу ми говоримо про інфраструктуру. Маємо фактично три таких зональності – індустріальний парк, медичний кластер і, відповідно, грузовий хаб з аеропортом Антонова. Ми маємо вже як доконаний факт територію пріоритетного розвитку, яка пройшла всі відповідні погодження і схвалення на обласному, я сподіваюся, на державному рівні також буде затверджена. Одразу перейшли до реалізації одного з проєктів, потім обговорили питання створення вантажного хабу спільно з державним підприємством «Антонов». Власне, потім і підписали відповідну угоду. Державне підприємство «Антонов» є передовим предприятием в мире, одним из самых передовых предприятий в мире по разработке, созданию авиационной техники. Самая главная цель – это создание транспортного хаба. Это очень выгодно для України, ну, естественно, для місцевої територіальної громади. Міський голова запевняє, що Бучанська ОТГ має трудовий ресурс, близькість до столиці, гарну інженерно-транспортну інфраструктуру, як автотранспортну, так і залізничну, а також авіасполучення. Тож наміри хоч і амбітні, втім цілком реальні. Реалізувати планується за 5 років. А чого тягнути, кажуть? Мають підтримку центральної регіональної влади та зацікавленість бізнесу. В розробці залучення інвесторів, так як і для будь-якого іншого пункту, є певна намічена стратегія дій, очільник Київщини розповів. Провели два раунди переговорів зараз з компанією «Сіменс». І будь-якого інвестора, так як і «Сіменс», і будь-якого іншого, цікавить два питання. Це об'єднання зусиль різних гілок влади, для того, щоб розуміти, що тут є підтримка і тут будуть сприятливі умови. Друге питання – інфраструктура. Це питання дороги, це питання комунікацій. Залишається лише не збавляти темпу на шляху до сталого розвитку, розвиватися так само стрімко і впевнено, як почали. Аліна Гирюшта, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».